Інформаційний підсумок дня на Першому Західному. В ефірі програма «Очі». Доброго вечора. Вночі окупанти атакували Україну 4 калібрами та 2 ракетами Х-59. Повітряні сили заявили про збиття 4 крилатих із 6 запущених. Розвідка вдарила по штабу росіян у тимчасово окупованому Енергодарі, а СБУ затримала чергову партію зрадників. Більше деталей у нашому традиційному огляді. До цілей, на жаль, долетіли 2 російських калібри. Один зруйнував цивільне підприємство на Полтавщині. Наразі відомо про 3 загиблих та 5 постраждалих, які працювали у нічну зміну. Інша ракета впала у житловому секторі Кривого Рогу. Там пошкоджені декілька будівель. Дивом обійшлося без жертв. У вогні після російських обстрілів Херсон. Лише за вихідні місцеві рятувальники з 10 разів виїжджали гасити пожежі, спричинені ворожими снарядами. Працювати доводиться в аномальну спеку – плюс 35 за Цельсієм і вище. Поки одні рятують Херсон, інші допомагають рашистам його нищити. Слідчі СБУ затримали місцеву мешканку, яка впродовж місяця наводила на місто російські гради і шахеди. 2 зрадників спецслужби викрили і у Кривому Розі. Там чоловік з дружиною через соцмережі підтримували напад Росії на Україну. А це вже кадри з окупованого Енергодару. Бавовна від нашої розвідки летить прямісінько у штаб російського ОМОНу. За допомогою FPV-дрону десантники 77-ї бригади перетворили на купу металу ворожу БМД. Успішно застосовують на фронті не лише закордонні дрони, але й українські. Наше Міністерство оборони повідомило, що вже полює за ворогом великий Бандерик. Цей безпілотник українського виробництва може витримувати навантаження до 30 кілограм та готовий до різноманітних завдань. Аби українські дрони літали без перешкод, наша артилерія полює за ворожими комплексами радіоелектронної боротьби. Днями наші артилеристи у тилу ворога вперше мінуснули рідкісний СВТ-К. А наостанок відео, на якому наш воїн розпаковує та коментує такі бажані посилки від любої матусі і коханої нареченої. Мама передає відбивнушечки мої любимі. Всякі салатик. Та ти що, блін, вкуснятина. Що передає кохана. Боже, як приємно. Кохаю тебе. Сьогодні, завтра, завжди. Хотіли вкрасти у дітей понад 300 000 гривень. Колишнього голову однієї із сільських рад Львівщини разом із підрядником обвинувачують у незаконному заволодінні бюджетними коштами. Вони намагалися нажитися на будівництві дитячого садка. Нині зловмисники на лаві підсудних. Як повідомили у Львівській обласній прокуратурі, згідно з договором на будівництво садочку, на його подвір'ї підрядник мав встановити дитячі гірки, лавочки, впорядкувати територію та облаштувати освітлення. Цього зроблено не було, але гроші за невиконані роботи сплачено. За даними слідства, 38-річний сільський голова спільно з 37-річним директором фірми-підрядника, достеменно знаючи, що будівельні роботи в ході виконання договору на будівництво дитячого садка ясел в повному обсязі виконані не були, склали завідомо неправдиві акти по їх виконанню. На підставі вказаних актів підряднику безпідставно перераховано бюджетні кошти в сумі понад 360 000 гривень. На транспортні засоби та нерухомість зловмисників накладено арешт. Їм загрожує від 5 до 8 років за ґратами. Допоки одні наживаються на дітях, інші створюють для малечі нові можливості. У селі Воля Баранецька, що на Самбірщині, відкрили новий дитячий садок. Його відвідуватимуть дітлахи із 15 навколишніх сіл. У 1977 році тут вже діяв дитсадок, та згодом його закрили, а у приміщенні працювала сільська рада. Тепер будівлю реконструювали, і вже 1 вересня малеча знову навчатиметься тут. Дошкільний заклад розрахований на 75 дітей. На сьогоднішній день вже 60 батьків подали заяви. Ми плануємо 3 групи – ранній вік, молодша група і середня група. І буде працювати тут 15 штатних працівників. На відкриття дитсадка зібралась чи не уся громада. Подивитись на дошкільний заклад прийшли й майбутні вихованці з батьками. Тільки почули, що буде садочок відкривати, дуже одразу зраділи. Тому що, звичайно, то для батьків перший плюс буде більше часу для роботи, для себе. Дитина більше буде розвиватися. Тим більше, кажу, малюки, особливо мій, дуже любить дітей, дуже до них тулиться, горниться. Зраділа відкриттю і 4-річна Даринка. Найбільше їй сподобався ігровий майданчик. Я хочу в садочок. Мені тут подобаються качелі. Оглянути новий садок дівчинка прийшла з бабусею. Чекали відкриття усією сім'єю, адже хочуть, аби малеча підготувалась до школи та розвивалась. Ми чекали того відкриття садочку. Багато років вже воно ще відкривало. Нарешті вже відкрилося. Діти підуть щасливенькі собі. Раніше мешканці села були змушені возити дітей у садок аж до Самбура, бо у сусідніх селах його теж не було. Або ж залишати дітлахів вдома. Тому відновлення дошкільного закладу значно покращить ситуацію. Володимир поведе сюди свого сина, а понад 30 років тому і сам був його вихованцем. Записалися в садочок, будемо того року йти. Дуже все сподобалося, гарний інтер'єр. Надіємося, що йому сподобається і буде тут ходити. І батькам трохи більше часу буде на роботу ходити, залишати його тут. Реконструкцію будівлі вже завершили. Тут облаштували кімнати для 3 груп. Сучасні ігрові простори, роздягальні, їдальні з дотриманням комплексної термомодернізації та безбар'єрності. У нас цього року кілька таких проєктів по садочках і школах. Наше завдання – зробити все можливе, щоб діти отримували освіту. Патріотичну освіту, українську освіту. Її треба починати саме з дошкілля. Загалом з 2021 по 2023 роки на реконструкцію садочка скерували понад 19 мільйонів гривень. З них понад 11 з обласного бюджету, більше 3 з бюджету громади та ще 4 600 000 гривень донорських коштів. Катерина Винарчик, Олег Гасюк, програма «Очі». І знову про графіки. Львівобленерго почало надсилати своїм споживачам повідомлення, у яких йдеться про те, до яких груп з відключення світла вони будуть належати. Та хвилюватися не варто, це лише інформування. Ось таке повідомлення вже отримали деякі споживачі Львівобленерго. З нього можна дізнатися, до якої групи з відключення світла потрапить ваш будинок, починаючи із 1 жовтня. Цю інформацію ми надсилаємо відповідно до міністерського наказу. Тобто ми зобов'язані повідомити споживача. Наголошую на тому, що це не означає, що в нас є будь-яка інформація про відключення. Тобто наразі такої інформації немає. Це просто інформаційне повідомлення. У нас на сайті зараз, чому немає світла, групи будуть відображатися ті, які діють зараз, тобто до 1 жовтня. Тому може бути ще тут такі різниці в інформації. З любов'ю від іноземців. Благодійна львівська кухня працює з початку війни, з 2014 року. Щодня благодійники готують їсти і щодня передають енергетичні смаколики захисникам і захисницям на передову. Зараз сезон, роботи чимало і, на щастя, волонтери є, але 90% з них – іноземці. Звідки ці люди, яка в них мотивація і де львів'яни – у нашому матеріалі. На початку повномасштабного вторгнення на цій кухні ніде було яблуку впасти. Українці спільно щодня готували для військових. Сьогодні на питання «Звідки ти?» волонтери відповідають. I'm from Japan. USA. Italy. Львівська благодійна кухня функціонує з 2014-го і зараз працює у різних куточках області. Але, на жаль, інтерес до кулінарного волонтерства спадає у містян, а потреба у руках зростає. От такі літні місяці ми так працюємо дуже потужно. В загальному нам треба кожного дня до тонни овочів почистити, то це все роблять іноземні волонтери, які приїжджають до нас зі всього світу. На одній тісній ділянці гості від Нової Зеландії і до Південної Америки разом шаткують капусту, печуть медівники, роблять сухі борщі, енергетичні батончики, а тепер готують сливи для компотів. Люди тут зібрались абсолютно різні, але з однією метою – Я приїхав 3 тижні тому і сподіваюся залишитися тут до кінця року. Я декілька днів тому відвідав українських військових у шпиталі. Ми везли їм медпрепарати. Я радий допомогти і на благодійній кухні. Продовж дня ми тут чистимо картоплю, чесник, сьогодні ми працюємо з сливами. Усю їжу ми добре приготуємо і відправимо її до військових. Дехто з них винаймає самостійне житло, купує їжу і водночас робить пожертви. Я був у Європі, зокрема у Кракові, останні 2 місяці. Познайомився з великою кількістю українців і я приїхав до Львова. Я тут займаюся волонтерством, готую їжу. Все це, аби допомогти українському фронту. Це і є причина. Для декого поїздка до України і українські атрибути є символічними. Це тату зробила мені українка, яка виїхала з Донецька до Києва у 2014-му, а після вторгнення переїхала до Польщі. Ідея була в тому, щоб мати на собі символи, які мають зміст – вишиванка, тризуб. Для мене це символ боротьби і стійкості. Іноземні волонтери дбають один про одного, допомагають, тішать один одного морозивом у спеку і спілкуються мовою добра. Нічого не розумію, але... я тішуся, що вони тут. Тут є Голландія, Бельгія, Німеччина, Австрія, Америка, Таїланд, по-моєму. Ну, весь світ, весь світ. Нас ніхто не залишає. Люди, хто має можливість, прийдіть на годинку, на 2, щось трошечки поможіть. Сьогодні ввечері я обдзвоню всіх своїх знайомих, родину і по можливості, може, хтось і зголоситься. Ви теж можете долучитись до благодійної кухні у будь-який зручний для вас час. Вулиця Просвіти 4А та вулиця Тютюнників 49. Щодня з 12 до 19:00. У будні з 9:00. Юлія Малинка, Юрій Кісь, програма «Очі». І кошти зібрати, і великого каменяра згадати. Минуло 167 років від дня народження Івана Франка. Його портрет щодня носимо з собою у гаманці на 20-гривневій купюрі. І майже кожен українець може продовжити вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою. Львівщина пам'ятає свого корифея, тому цими вихідними в області організували низку заходів. Наші журналісти відвідали декілька із них. У садибі Івана Франка зустрічаємо його правнука. Патрога Лущак приїхав у Нагоєвичі на 7-й етнофест. У заходу благодійна мета. Збирали кошти на зброю для наших бійців. Це не 530 днів, це не 8 років, це не 100 років від днів Першої світової, коли вже закінчував земне життя Іван Франко. Це тисячолітня війна, яка є одна й та сама, старим, одвічним ворогом. І щоб побороти ворога, куплять «Франко Шарк» – розвідувальний безпілотний комплекс. Аби відвідувачі частіше відкривали свої гаманці, організували багато аукціонів. Наприклад, цю красуню, авторську ляльку-мотанку, можна було отримати, задонативши 2000 гривень. Ляльку-мотанку, пані Войтки, майстрині. У цей спекотний літній вечір відвідувачі насолоджувалися концертом з живою музикою «Просто неба». Дуже класно, атмосферно, музичка, танцюємо. Дуже гарний фестиваль, дуже нам подобається, але залучайте молодь до в'язання сіток, тому що наша підтримка, наші є праці, наші хлопці потребують нашої допомоги. Про те, що українці мають гуртуватися, говорив і сам Іван Якович. Надзвичайно багато зробив для становлення української нації, зробив для того, щоб українці самі себе усвідомлювали як українці, самоусвідомлювалися як українці. Недаремно Іван Франко свого часу писав, що ми як українці повинні себе ідентифікувати не як галицькі українські, не як українці, не як буковинські українці, а як українці загалом. Загалом на фестивалі вдалося зібрати понад 1,5 мільйона гривень. У сусідньому Другобичі цього дня теж було багатолюдно. Філологи, історики, культурологи – усіх їх об'єднала одна подія – визначення переможця міжнародної премії імені Івана Франка. Наша премія – це є дуже хороший такий рупор, який доносить до наукових спільнот різних країн світу інформацію про Україну, саме наукову інформацію про Україну. Цю премію вручають уже 8 років поспіль науковцям у галузі гуманітаристики. Винятком став лише минулий рік. Преміальний фонд сформували за кошти благодійників. Цьогоріч лауреат отримав 200 тисяч гривень та золоту медаль вартістю 76 тисяч гривень. Така постать, як Іван Франко, заслуговує на те, щоб його пам'ятали надовгі роки. Це перша. Ну, а друга річ, як як на мене, все ж таки мені дуже імпонує люди, які створюють якісь події, якісь івенти, які дійсно заставляють нас задуматись, хто ми є. Цьогорічним переможцем став доктор філологічних наук Микола Легкий. Він досліджує франкову прозу та розбирає, як змінювався стиль письменника. Франко молодий, це романтик, це готик. Франко зрілий, це, як правило, натураліст, інколи реаліст. Франко ж пізній, кінця 19-го, початку 20-го століття, це Франко модерніст. А ще Франко, як модно говорити зараз, self-made person, тобто людина, яка зробила себе сама. Перший український літератор, якому вдалося заробляти на життя своїм пером. Шалений трудоголік. Іван Франко прожив неповних 60 років. З них понад 40 віддав активній творчій діяльності. 40 років – 6 тисяч творів. Це означає, що кожних 2 дні з-під пера письменника виходив новий твір. Він знав 19 мов та створив моду, актуальну й досі – носити вишиту сорочку з класичним європейським костюмом. Таким його і запам'ятаємо. Вікторія Палайда, Юрій Маковецький. Програма «Очі». Золотий стрибок Ярослави Магучих на чемпіонаті світу з легкої атлетики у Будапешті. Дніпрянка подолала з другої спроби висоту 2 метри і 1 сантиметр. Її ж суперницям з Австралії цього зробити не вдалося. Після 2 поспіль срібних медалей із чемпіонатів світу просто неба Ярослава нарешті здобула омріяне золото і своїх емоцій від нього не приховувала. Ой, я щаслива! Тату, я везу золоту нагороду! Медаль Ярослави – це перше для України золото з легкоатлетичних чемпіонатів світу просто неба за останні 10 років. А щодо жіночих стрибків у висоту, то це друге чемпіонство в історії. Востаннє на першу сходинку п'єдесталу у цьому виді виходила Інга Бабакова у 1999 році. Дуже щасливо почути це і зрозуміти це, що це дійсно перша золота медаль за 24 роки. Звичайно, це мотивує, але насправді більше мотивують наші військові, наші люди, волонтери, які роблять усе можливе, щоб приблизити нашу перемогу, а ми, спортсмени, робимо все можливе на трекі. У підсумку на чемпіонаті світу з легкої атлетики українська збірна здобула 2 медалі. Крім золота Ярослави Магучих, це ще й срібло у потрійному стрибку Марини Бех-Романчук. Кубок захисника України зі стендової стрільби. Щорічні змагання, які відбулись вже 8-ме. Цього разу їх проводили у межах проєкту управління молоді і спорту Львівської ОВА «Ліга нескорених». Більшість з понад 50 учасників Кубка – військові і ветерани війни. Змагались вони у 3 видах стрільби. Більше про подію розповість Алла Васьковська. Скіт, трап і спортинг – 3 різновиди стендової стрільби. У кожному з них учасникам для перемоги треба було влучити у 15 тарілок. Ми проводимо змагання по полегшеній системі. Тобто це не то, що стріляють зазвичай спортсмени на чемпіонатах України, чемпіонатах світу, Європи і Олімпійських іграх, щоб могли також попадати, розбивати тарілки, отримувати емоції. Це стенд для спортингу. Щоб полегшити завдання стрільцям, суддя коментує, яка мішень їх чекає зараз і як краще прицілитись. Мішень Б зайця. По нижній передній кром. Заєць – це ось ця мішань, яка котиться по землі. Він взагалі не передбачуваний. Підскакує, кудись скачить. Ну, дійсно, зайчик. Трошки знає, що таке стріляти. Але по тарілочках перший раз на змаганнях. А от Роману Чорнобаю з 3-ї штурмової бригади по зайцях стріляти було простіше. Мені зайці якось даються краще, повітряні цілі трошки гірше. Маса задоволення, та так як зараз знаходжусь на лікуванні, тому не втрачаємо форми. У Кубку захисника України взяли участь 75 воїнів, волонтерів та досвідчених спортсменів. Крім змагань, ще й донатили. Зібрали 80 тисяч на виготовлення безпілотників для одного з підрозділів Головного управління розвідки. Один з учасників змагань Роман Канцір конструює їх разом з колегами. Їхні безпілотники з вертикальним зльотом вже брали участь у бойових діях на сході і півдні України. Маю певні знання для того, щоб займатися розробкою даних літаючих засобів. На жаль, я тактико-технічні характеристики не буду розказувати з певних міркувань. Думаю, просто повірте на слово, він літає і літає далеко. Крім безпілотника, під час відкриття учасникам змагань показали різні види дронів, які виробляють у Львові. Неодноразово отримували позитивні відгуки, відео, підтвердження роботи наших коптерів. Не одну техніку вони підбили, вивели з ладу. Кубок захисника України – один із перших спортивних заходів проєкту «Ліга нескорених». В його межах обласне управління молоді та спорту планує долучати до участі в спортивних змаганнях на Львівщині військових і ветеранів. Про такі можливості будуть інформувати завчасно у соцмережах управління. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі». Це всі новини, які сьогодні підготувала для вас інформаційна служба Першого Західного. Дякуємо вам за довіру. Все буде Україна.